Щороку до 1 липня усі повнолітні мешканці нашого міста повинні сплатити по 1 гривні на спеціальний рахунок Тернопільської міської ради. Минулого року зібрали 17 тисяч гривень. За ці гроші в основному зрізали дерева. Цього року вже зібрали 18 тисяч гривень. Дуже пасивно, в принципі, по гривні поступають кошти. Організації, які перерахували за своїх працівників, в принципі, на тому і спинилися, щоб люди йшли самі і проплачували такого. Якщо є, то дуже мало. В основному ми використовуємо на зрізку аварійних дерев ці кошти. Зрізка аварійних дерев – робота недешева. Потрібно залучати автовежу. Іноді, щоб зрізати одне дерево, необхідно від 600 до 3000 гривень. Аварійних дерев, особливо на Миколинецькому кладовищі, вистачає. Звертаємося неодноразово. Це наше кладовище, пам'ять наших родичів. Будь ласка, приносьте, здавайте кошти, тому що дійсно передбачені вони на зрізку до аварійних дерев. Аварійних дерев, люди самі бачать, на Миколинецькому кладовищі дуже є багато, і кошти потрібні досить великі. 1 гривню кожен дорослий мешканець Тернополя може здати до 1 липня. Добровільний збір, каже міська влада, можна добровільно збільшити. На благоустрій цвинтарів візьмуть будь-яку суму. Гроші приймають у відділеннях Ощадного банку.